40-й за ліком монарх зійшов на британський престол. Чарльз III пройшов королівську інтронізацію. Відтепер він офіційно став монархом Великої Британії та Співдружності націй. Церемонія висвячення на троні та священне помазання відбулися у стінах Вестмінстерського аббатства. Розділити моменти з королівською сім'єю запросили понад 2000 офіційних гостей. Ще сотні мільйонів глядачів спостерігали за дійством через екрани моніторів. Разом із цілим світом за історичною подією стежив Антон Кучеренко. 10-річ із моменту смерті короля Георга VI. Пролунали вони з вуст архієпископа англіканської церкви Джастіна Уелбі. Саме йому випала честь провести першу в новому тисячолітті інтронізацію британського монарха Чарльза III. З рук священнослужителя новоспечений король отримав головні атрибути свої. Британський монарх має не лише світські повноваження. Король втілює релігійну владу. Він є чільником англіканської церкви. Для цього необхідно пройти обряд помазання. Це єдина частина процесії, яка відбувається таємно. Подалі від попередньої інтронізації. Цього разу від традиції відмовились. Чарльзу підготували нову. Ви знаєте, це чарівно. Це така неймовірна подія, багато радості. Так, справді один раз у житті. Тож я тут, щоб привітати короля. Я дуже пишаюся, що встиг відчути це серце. Так, безумовно, це історична подія. Бачити королівську сім'ю та все це по телевізору було захопливо. Але відчути у реальному житті неймовірно. Церемонію провели досить скромно, за мірками королівських традицій Британії. Процесія обійшлась державній скарбниці у 250 мільйонів фунтів. Офіційні запрошення отримали лише 2000 офіційних осіб. В останній інтронізації королеви Єлизавети II взяло участь більше 8000. Сама процесія відчутно скоротилась у часі. Довелось відмовитись навіть від частини традицій. Чарльзу III не передавали королівського золота. Так розпорядився сам монарх. Виправдав це бажанням осучаснити церемонію та відповідати духові часу. Зміни внесли і в строгий королівський дрес-код. Гостям дозволили вбратися у зручні костюми замість розлогих мантій. Попри нововведення, процесію вподобали далеко не всі. Вигуками «Не наш король» та «Геть монархію» зустріли церемонію на вулицях Лондону. На протести вийшли радикально налаштовані громадяни. Вони висловилися проти влади короля. Буцімто спадкова монархія застаріла для 21-го століття. Надто активних мітингарів довелось навіть затримувати. Святковий вечір противники монархії проведуть у відділку поліції. Це абсурд, що в 21-му столітті ми, як провідна держава світу, ще маємо спадкового главу держави. Це смішно, це образа демократії, це безумство. Але так вони досі мають стільки повноважень у конституційному вимірі, порівняно навіть з іншими країнами. Чарльз III став королем у надскладний для Великої Британії час. Країну колихають економічні та політичні негаразди. Дедалі більше держав воліють вийти з-під символічної влади Букінгемського палацу. Як новоспеченому монархові, так і тисячолітній монархії доведеться пройти складні випробування. Антон Кучеренко, 5 канал. Майже 300 тисяч глядачів приєдналися до марафону коронації Чарльза III, який проводив «П'ятий канал». Наші ведучі Христина Катерина і Михайло Прудник працювали для вас наживо нон-стоп протягом 4 годин. І готувалися до цього більш як місяць. Вивчали історію, традиції, інтронізації монарха у Сполученому Королівстві. Шукали інформацію про деталі цьогорічної коронації. Та, звісно, вишукували найцікавіші деталі церемонії. За лаштунками коронаційного марафону працював та стежив за підготовкою Юрій Пугач. Зараз привідкриє завісу і для вас. Музика.
У такий знаковий для Британської імперії день першу за 70 років інтронізацію монарха у Сполученому Королівстві піднесена атмосфера панує і на п'ятому каналі. Цю історичну подію для глядачів ми транслюємо наживо, а коментуємо зі студії в Києві. Ведучий марафону – керівник міжнародного відділу новин Михайло Прудник. Так, Міш, красивий. Та журналістка міжнародного відділу новин Христина Катерина. Каже, готувалася, звісно, не так довго, як сам король, проте досить ретельно. Він 70 років все ж таки готувався до цієї події від самого народження. Вже коли була відома дата коронації, за місяць ми стабільно робили сюжети. Наша міжнародна команда інтенсивно працювала над тим, щоб підготувати глядачів до цієї події, розказати їм, хто такий монарх, як готується Британія. А ми безпосередньо останній тиждень посилено вже вивчали всі деталі церемонії і, в принципі, вчорашній вечір був такий, як завжди, як ніч перед екзаменом. Христина каже, що коронація Чарльза III не така помпезна, як його матері Єлизавети II. Тоді лише служба у Вестмінстерському аббатстві тривала 3 години. Та все ж, враховуючи традиційні почесті, без яких коронація Чарльза III не може відбутися, попереду в наших ведучих та глядачів близько 3-4 годин прямого етеру. Без суфлера та другого дубля. Усе у марафоні наживо. У нас тут є маршрут коронації, ціла карта, деталі з інфографікою. Взяли ми її в відкритому доступі з Гугла. Також ось мої і Міші 10, 20, 30, 40 сторіночок, як ви бачите, стоси паперів. Звісно, це все не завчено там на пам'ять. До студії вже прямує і Михайло Прудник. Одягає на вухо так звану підслушку, навушнику, який до ведучих говорить режисер з апаратної. Ведучому чіпляють мікрофон петличку, гримерка наносить останні штрихи, і Михайло вже повністю готовий до марафону. Коронаційний настрій. Готуємося коронувати монарха вперше за 70 років. Ну і відповідно перейнятися цією атмосферою в Лондоні. А от у апаратній атмосфера не менш напружена, ніж у столиці Великої Британії. Для того, аби глядач п'ятого побачив якісний контент, тут працюють ще з десяток професіоналів. Перевірка звуку і камер. Хто починає? Ну, почнеш ти. Окей. Музика з другого. Ефір. Вітаємо глядачів п'ятого каналу. Запрошуємо на унікальну подію, яка відбувається вперше за 70 років коронацію британського монарха Чарльза III. Глядачів щохвилини більшає. 20 тисяч людей зараз дивиться трансляцію на п'ятому каналі коронації короля Чарльза III. Оце рівень. Люди активно коментують історичну подію. Дописи буквально сипляться поруч із відео. Найважливішу частину коронації одночасно дивляться 26-27 тисяч глядачів. Це більше, ніж у будь-якого іншого українського телеканалу. Та навіть більше, ніж у таких міжнародних інформаційних агенцій, як Washington Post, ABC News, Associated Press та Reuters. Це не перший марафон, який ми вели з Михайлом, але це перший марафон, який ми вели майже 4 години в етері. Відповідно, новий досвід. Було неймовірно. Ну, ти просто задивляєшся на ці всі кадри, ти хочеш поринути в цю атмосферу. Можливо, коронація короля Чарльза III вплине і невдовзі на захист нашої батьківщини стануть іще й винищувачі. Тим паче пам'ятаємо, що король Чарльз дуже симпатизує Україні і обіцяє її підтримати. І надалі. Юрій Пугач та Олексій Тищенко, п'ятий канал. Журналісти п'ятого ризикують на передовій, щоб наш глядач дізнався правду про звірства росіян. Ви можете підтримати інформаційний фронт через систему PayPal на Патреоні або поповнити рахунок Монобанку, відсканувавши QR-код чи за номером картки. 10 гривень.